Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Хлопки, на території Білорусі продовжується десь навчання, десь реальні попадання. Саме тому Росія перекинула у Білорусі ЗРК С-400. Окрім цього, там стартували навчання на комплексах «Іскандер-М». В ефірі національного телемарафону речник повітряних сил ЗС у Юрій Ігнат прокоментував ймовірну загрозу для Києва, повідомляє 24 канал. Ігнат зазначив, що у Білорусі окупанти тягають ЗРК туди-сюди, зокрема кілька місяців тому вони перекинули комплекси С-300 на східний напрямок. Вочевидь, це зробили для того, щоб обстрілювати Харківську область та прифронтові східні регіони. Натомість їм, мабуть, перевезли С-400. Це мої припущення, зараз не можу точно сказати, але тут все очевидно, пояснив військовий. За його словами, у Білорусі завжди присутні й російські С-300 і С-400, і літаки, і комплекси «Іскандер». Це все вже було, це все не ново. Ну, вирішили комплекс поставити, нехай стоїть до пори до часу, додав речник повітряних сил. Він додав, що на початку агресії саме Білорусь використовували для атак Києва. Дніпро проходить через державні кордони. Саме, власне, через Дніпро тоді залітали великими групами російські літаки для атак і столиці, і Житомирщини, і інших областей, тому що росіяни використовували, безумовно, рельєф місцевості, це, власне, річки, для того, щоб опуститися якомога нижче і сховатися від наших радіолокаційних станцій і відомості взагалі ракетних систем, і таким чином атакувати звідти, пояснив Ігнат. За його словами, останнім часом такого немає, десь півроку тому звідти летіли на Київ шахеди, проте зараз з білоруського боку такої авіаційної та ракетної активності не спостерігають. Фактично всі атаки здійснюють з російської території, зокрема з Брянської області, звідки б'ють тими ж самими комплексами С-300 та «Іскандерами». За інформацією білоруських ГАЙОН, у 25-й ракетний арсенал під стовпцями привезли російське ЗРК С-400, про це навіть повідомили в Міноборони Білорусі. Найближчим часом комплекс ніби заступить на бойове чергування. Ешелон, який перевозив ЗРК С-400, помітили в районі Колосово Стовпцівського району Мінської області. Далі він прибув на території 25-го арсеналу ракетно-артилерійського озброєння, військова частина 25-819, що розташований поблизу селища міського типу Новоколосово. Окрім цього, в Міноборони Білорусі повідомили про початок навчань на «Іскандер-М». У контрольному занятті бере участь підрозділ ракетних військ Збройних сил, оснащений оперативно-тактичним ракетним комплексом «Іскандер-М», мовиться у повідомленні. Білоруські військові відпрацьовуватимуть питання підготовки та ведення бойових дій ракетних військ, а також виконуватимуть навчально-бойові завдання з підготовки та завдання ракетних ударів як у звичайному, так і у спеціальному спорядженні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!